на порядку денному. Стоїть питання, я хотів би акцентувати на цьому увагу, реформування військово-промислового комплексу. Всі ми бачили військовий парад, всі ми в захваті, але я фахово, компетентно заявляю про те, що для того, щоб імплементувати оті нові взірці, які ви бачили на параді, які ми так всі захоплювались, нам потрібно реформувати військово-промисловий комплекс. В тому стані, в якому він зараз знаходиться, він не може розвиватися, ми не можемо залучати навіть не інвестиції, а технології, передовий досвід. Ми не можемо створювати спільні підприємства з нашими стратегічними партнерами, а слава Богу, у нас є вже такі можливості. Саме тому одним із самих таких ключових моментів – це буде реформа військово-промислового комплексу, яка приведе до більшої відкритості, тому що багато критикують, і навіть час від часу справедливо про те, що в нас дуже закрита ця сфера. Все, що можна розсекретити, щоб не було загрози для нацбезпеки, ми повинні розсекретити, щоб у суспільства не було питань. Суспільство повинно контролювати ці кошти. З іншої сторони, той же ВПК зараз, по суті, це останній уламок радянського способу господарювання. Оборонпром – це така собі радянська структура. Саме тому ми зараз три законопроекти на розгляді про військово-технічне співробітництво, про реформу ВПК і таке інше будемо розглядати. Так що надіюсь, що вся парламентська сесія буде динамічна, і ми не будемо відволікатися на популізм та наступні передвиборчі кампанії. На сьогоднішній день фактично по чинному законодавству не одне підприємство оборонпрома не може залучити інвестиції, не може залучити партнерів міжнародних. Вони заборонені не тільки до приватизації, а й до корпоратизації. Ми повинні розуміти, що станки на Малишева, станки на Київському бронетанковому заводі – це ще радянські станки. В чому успіх промисловості Сполучених Штатів? Вони інвестують в військово-промисловий комплекс, розробки військово-промислового комплексу дають можливість тягнути всю економіку. Те саме ми бачимо в Ізраїлі, те саме ми бачимо у всіх інших передових країн світу. І у нас на заводах ще стоять станки, які Радянський Союз вивіз в Німеччині в 45-47 році по репараціям. Ми собі не уявляємо. Станка вже по 80 років.